У серпні 2019 року мешканку окупованого Новоазовська Світлану Головань викрали з власного дому. Це сталося на очах у двох маленьких доньок. Світлану катували, а наступні 6 років вона провела в російській неволі. До України жінка повернулася під час обміну 14 серпня 2025 року. У другому випуску документального проєкту «Повернення» розповідаємо історію Світлани Головань. Після 6 років російської неволі вона складає НМТ, виходить на свою першу акцію за звільнення цивільних бранців і вчиться жити у світі, який за час її полону встиг змінитися. Повернення. Історії людей, які пережили полон. Світлана, я хочу найперше запитати про те, яким було ваше життя до 2019 року, чим ви займалися і як, власне, далі склалися хід подій. До 2019 года я жила в оккупованном Новоазовске с 2 детьми, с мужем. Потом мы разошлись, и я осталась там проживать, потому что там мама, жилье, и ездила в Мариуполь каждый день. Там в Мариуполе была квартира с детьми, каждые выходные мы проводили там. Занималась я, у меня был круг своих людей, которые со мной ездили в Мариуполь. Кто скупиться, кто там пенсию оформить. И помимо этого я занималась немножечко посолом рыбы. Торговлей и посолом. В 2019 году, 29 августа, ко мне приехали МГБ ДНР. Предъявили бумагу обыск дома. Начали обыск. Связывали как бы по родственнику. Вот меня спросили, знаю ли я. Я говорю, да, это мой родственник. Вот, и все, и сделали обыск. На глазах у детей меня забрали. Посадили в автомобиль свой. Они выгоняли мой автомобиль, у мамы с автоматчиком забирали техпаспорт и ключи. И моя Аня бежала за этим автомобилем, и это все смотрела со стороны. Знімали на відео, показали потім. Нет, я смотрела это все со стороны. Я была в их машине, и когда мой автомобиль выгоняли со двора, моя дочь бежала за моей машиной. Я это все видела со стороны. Все, меня забрали и кинули в подвал. Перед этим сказали, что следователю. Вот, потому что есть вопросы, так как мой родственник военнослужащий в Украине был. И есть. И они в дальнейшем мне предъявили шпіонаж. Дуже часто вже потім люди, коли звільняються, дізнаються подробиці про те, як до них прийшли. Іноді це хтось конкретно, як кажуть, навів в лапках. Іноді це якісь особисті рахунки хтось зводив або інші ситуації. Чи дізналися ви, як було у вашому випадку? Не дізналась. Так как у нас городок маленький, я думаю, что это как бы были доносы, так как, зная меня, там, зная моего зятя, то есть они так сказали о том, что вот у нее зять там в Украине. И я думаю, так. Полон. Ваші діти залишили з вашою мамою? Первое время, да. Они были с мамой. Потом приехал бывший муж. Он там с ними находился практически год. Потом сестра моя настояла, чтобы он их вывез в Мариуполь. Он их вывез. Они жили в Мариуполе до 22 года. Потом мой зять их вывез с Мариуполя. Вже коли почалося повномасштабне вторгнення? Да, он их спас, он их вывез. Я не представляю, что бы было, если бы он их не спас. Вот. Ви знали про хід подій? Чи вдавалося стежити з... Я так розумію, на цей момент ви вже були в Сніжнянській колонії? Да. Чи вдавалося зв'язуватися, дізнаватися, що і як відбувається? Чи доходили новини про Маріуполь, про те, що там було? Меня вывозили как раз
в СИЗО на ознакомление с материалами дела. Там я смотрела, да, там больше было вот каналов, их там. И там показывали Мариуполь. Ну, я рыдала, потому что я думала, что когда меня поменяют, я буду жить в Мариуполе. И когда это случилось, и зная, ну, как там вот показывали по кадрам, и там же ж верить нельзя было тому, чему они говорят. Ну, и ты понимаешь, все наоборот. То есть было, конечно, очень тяжело. И я узнала от мамы, что дети вывезены, все хорошо с ними, они у сестры. Я знаю, що тривалий час вас тримали без доступу до приватного адвоката. І Ну, взагалі вообще. без доступу до будь-чого. Да. Там зв'язок, листи, да. телефон. Да, 2 года. 2 года. Они меня в подвале держали 5 месяцев, потом в изоляции, потом 2 недели в СИЗО, потом Снежной. Уже в Снежном я встретилась с мамой. Це виходить у 2021 році тільки. Да. 8 октября 2021 году меня привезли в Снежное. И там буквально, я не помню, через сколько приехала мама, ее пустили наконец-то. Хотя адвоката не пускали в Снежное. Чому не давали взяти адвоката? Вони давали вам, так би мовити, державного, як вони його називають? Да. Не допускается там, они не допускали других адвокатов. Только их адвокат. Від Людмили Гусейнової, теж колишньої полоненої, я знаю, що в ізоляції були прямо цілі жіночі камери. Да. Вас тримали в одній з таких камер? Ой, меня там тримали везде. И в камере, и в подвале, и в стакане. Как называется там, вот. Що таке стакан? Ну, это небольшая комната, 1,5 метра. Где-то на полу полуспущенный грязный матрас лежит, и все. И ведро. Там меня тримали. Где-то пару месяцев я там была. Чому вони садять в стакан людей? Меня посадил туда, который мной занимался, оперативник. Что-то по уголовному делу. Я что-то пыталась там вот сказать, что... Відстояти свої права? Да, потому что у меня этот был адвокат их, я постоянно с ним, он присутствовал, вот, и я ему говорила о том, что вы же видите, что происходит. То есть вот эти мои все высказывания, они приводили к тому, что меня наказывали так. Приводило к тому, что был следователь, был адвокат, и меня этот оперативник просто в кабинете мог избить при них. Это было нормой. І вони ніяк не реагували? Нет. И это меня цепляло, и я кричала: вы же следователь, вы же адвокат. Вони говорили щось про ваших дітей? Когда я интересовалась, потому что не знала вообще, что у меня дома происходит, я интересовалась и говорю: где мой бывший муж? С детьми, я надеюсь. Мне как-то он сказал о том, что муж твой уехал, дети пока с мамой. Ну ты же понимаешь, у мамы возраст. И я понимала. И я старалась не цеплять эту тему, чтобы они не видели, что это, как мне очень сильно больно, и чтобы они не сделали никаких действий. Но, слава богу, он их вывез. Он не бросил их с мамой, потому что сестра настояла. Я успокоилась, когда мне мама сказала о том, что дети в Мариуполе. Потому что, я переживала, я понимала, что они могли, маме было 67 лет, они могли их отправить куда-то в Россию, да, и либо в приемные семьи, либо в детдом. Для меня это было... Даже я, и думать о таком не хотела, потому что я, слышала о том, что другим угрожают этим. И
Ну вот единственное, что я же говорю, я спросила, а бывший муж, я надеюсь, с детьми все хорошо. Не переживай, он уже уехал, дети пока с мамой. Но это пока. И мне было страшно, и я не, старалась в это все не впадать и не верить в то, что вот что он уехал, зная, дети бы не отпустили папу. Я так вот думаю о том, что они бы, если бы он даже не хотел их брать, они бы настояли на том, чтобы они хотят поехать с ним. И вот это меня немножечко держало. И потому что так, я не знаю, вот, узнать о том, что твоих детей отдали в детдом, ну это просто, это, мне кажется, это тюрьма, только детская. 6 років це доволі тривалий термін. Насправді навіть важко уявити, який це величезний уривок життя. Це і будні теж. І от ці будні в незаконному ув'язненні, вони з розповідей інших людей, я знаю, що вони тягнуться особливо важко, тому що вони всі однакові. Що допомагало вам в цей час? Я не падала духом. Я верила в то, что я скоро буду на свободе, меня поменяют, потому что у меня мама. Были такие моменты, когда она говорила о том, что я тебя могу не дождаться. Мне надо ради нее, потому что она уже в возрасте, мне надо набраться сил. Я ложилась спать, по отбою 10 часов. И я медитировала. То есть вот я старалась себя держать. Дети так же само. Но больше скажу, наверное, мама, потому что я очень сильно за нее переживала, потому что она одна осталась. Сестра-то у меня здесь. Я в тюрьме. Дети мои уже были на тот момент за границей. У меня мама там одна. Я понимаю, что если с ней что-то случится, Ніхто не може нічого зробити. Да, есть родственники, там двоюродные, самое страшное представить, что вот она остается одна в одиночестве, не дай бог с ней что-то случается, да, но с этой мыслью, ее, не дай бог, вот уходит, да, что вот она одна, дочка в тюрьме, и меня вот это больше всего вот держало, и я хотела, чтобы случилось чудо, и все изменилось. Я только так вот, знаете, вот кто выходил оттуда, выпускали, вот то только по их словах, что там тяжело ей очень было. Я даже не знала, где она, что с ней, в каком состоянии она была. И 2 года. передачи она возила, но их мне целый год возила, и их никто не... 2 раза или 3 мне дали из этой передачи. Так она целый год возила, каждую неделю, и они просто их забирали. Всегда и рыбы нажарю, котлет, все домашнее, горячее, картошку, все, пюрешку делала. Но оно ей не доходило. Повернення. Документальний проєкт Громадського радіо. Нам говорят, вас помиловали. Девочка, которая со мной была, она начала прям плакать. Что говорит, успокой ее, что она плачет. Я говорю, так, не плачь. У меня в голове сразу мысли. И если мы остаемся здесь, нас не отправляют на обмен, то значит, они дадут позвонить домой. Чтобы кто-то за нами там приехал, как-то это. И тут же у меня, боже, как я буду в Украину ехать, у меня же дети. Я боялась, что если они, как говорят, милуют и оставляют нас там, Що вони не випустять? что они меня не выпустят, да. А сбежать я оттуда уже не смогу. И у меня и я начала думать о том, что надо узнавать за звонок, дадут позвонить или нет, чтобы немножечко себя, уже настроить. Вот. И они нам дают писать, что мы получили, или уведомление о помиловании, вот что-то такое. И тут у меня такой был момент, что я взяла ручку, а писать я не могу. У меня просто вот так вот рука, я не могу свою фамилию написать. То есть эта девочка плакала, но она смогла написать. А я не плакала, но я потом, у меня почему-то так случилось, что я не могла написать свою фамилию. С горем пополам, как попало, я ее написала. И все, и нас повели конвоем
А я же говорю, можно я позвоню маме, можно я позвоню маме, дайте позвонить, мне же надо встретить, мне же надо забрать, как же я доберусь отсюда? Ноль реакции. Нас ведет куча инспекторов, забирать вещи. Я не знаю, что забирать, что оставить, потому что кому-то пригодится. Я, если честно, кроме фотографий и писем, я не хотела ничего оттуда забирать и вот как бы такие вещи носить. Короче, не хотела сильно. Вот, и я так взяла совсем ничего. Вот, и опять же, дайте позвонить. Никто ничего. Ну, и вот мы выходим уже в калитку. Мы все время на построении, когда стояли, мы все время мечтали выйти в эту калитку. И нас выводят, и я говорю, Господи, спасибо. А мне кто-то из адміністрації сказав, приїжджайте ще. Да. Але люди, коли повертаються, вони все одно часто кажуть, що не усвідомлювали там масштаби всього цього руху в Україні. Наскільки, от коли везуть, зустрічають, люди стоять вздовж дороги з прапорами. Я вообще не представляла себе, как это происходит. Ну, нас, конечно, да, встречала вся Украина. У меня девочки приезжали с Нума-сестры нас встречать, и они даже взяли моего крестника с собой. Надеемся, что те девочки, которые там остались, и их тоже поменяют, и дай Бог, мы тоже поедем их встречать. Повернення. Документальний проєкт Громадського радіо. Ми зараз знаходимося в офісі громадської організації «Нума-сестри». Ну як, це офіс взагалі Національної спілки журналістів, але Національна спілка журналістів прихистила вашу спільноту, і саме тут ви проводите свої збори. Як «Нума-сестри» з'явилися в вашому житті? Моя мама спілкуется зі своєю одноклассницей, она за границей, и она познайомила пані Людмилу з моєю мамою. І коли я знаходилась в полоні, мама була з нею постійно на зв'язі. І вона її підтримувала, і вона розпочала акції з моїм фото, з моїми документами там теж носилась, подавала, допомагала. Коли я приїхала, все, ми з нею ближче познайомились і постійно на зв'язку. Я, звісно, дуже здивована, що я її не знала в нашому місті. Ми з одного міста, з міста Новоазовська. Ви не були знайомі з Ні, Людмилою ні, Гусейновою, ні. яка очолює зараз «Нума-сестри»? Не була, да. Сьогодні у нас відбувається зйомка в такий особливий день. З цього приводу ви разом з членкинями організації іншими сьогодні організовуєте акцію. Чому вона буде присвячена? Полоненим жінкам, чоловікам, які знаходяться ще там. Ви хочете розказати більше про їх історії, можливо, звернутися до когось з високопосадовців? На що зараз звернута ваша увага? Моє бажання тільки одне, щоб їх всіх звільнили. Тому що там дуже важко перебувати, скільки б там людина не була. Рік, 2, 3, 5, 6. Ну, це дуже важко. І є такі дівчата, у котрих є діти, як і у мене. І пані Людмила боролась за мене, і мої дівчата були за границею. І це було дуже складно. І повертали їх, допомагала пані Людмила, Неємія, омбудсмени, тобто всі, хто мог, от, щоб повернути мені дітей. І тому я хочу, щоб всі повернулися. Ми якраз зараз в дуже такому, на мій погляд, символічному місці офісу НСЖУ і «Нума-сестри». Тут багато фотографій людей, які зараз утримуються. Ну, так як це Національна спілка журналістів, то тут фотографії в основному журналістів. І я помітив, що серед фотографій є фото Ірини Левченко. Це журналістка з Мелітополя, яка була разом зі своїм чоловіком затримана і досі перебуває в незаконному ув'язненні. І довго про неї не було відомо. І ось буквально нещодавно мені передали лист від неї.
Ми дізналися, де її утримують. Її утримують в Криму. А довгий час утримували на Сході, інкомунікадо, взагалі без будь-якого зв'язку. І я неймовірно був щасливий цю вісточку отримати, тому що я з Іриною знайомий задовго до її ув'язнення, бо вона як журналістка, коли був ув'язнений мій брат, вона як журналістка висвітлювала його історію і допомагала якраз те, чим ви зараз займаєтеся. Більше і більше показуєте світу цих історій, щоб світ про це знав і щоб вимагав звільнення. І мене це неймовірно надихнуло. Я зараз пишу для неї лист, я сподіваюся, вона його отримає. Чи є якісь жінки з тих, про кого ви знаєте, ви бачили їх утримували, можливо, разом з вами, або ви просто знаєте про їх утримання, з ким у вас є зв'язок, якщо про це можна говорити? От там, де я була в Сніжному, там є жінка Оля Пічуріна. Вона сама з міста Маріуполя. Я підтримую зв'язок з її сестрою. І от вона мені надіслала її фото, я передавала їй вітання і сказала, щоб вона трималась. От, тому що дуже там потрібно. Коли ти дізнаєшся о тому, що з твоєю фотографією йдуть на акцію, з твоєю фотографією там їдуть кудись і про тебе говорять. Ми нічого не можемо зробити, да? Ми не можемо заставити Путіна повернути всіх. Да? Но хоча б, щоб сестра передала їй о тому, що ми пам'ятаємо, ми хочемо допомогти, хоча б вийти на акцію і з її портретом. Як ви гадаєте, наскільки це важливо для тих жінок, які зараз ув'язнені, якщо вони дізнаються, дуже що важливо. сьогодні проходить акція в Києві, і вона про них? Що це для них означає? Ну, це підтримка, це надія, це ми потрібні, ми небайдужі, тобто за нас борються, значить, скоро ми будемо вдома. Ну, тобто, отак. Життя після повернення. Дякую всім. Дуже рада, що нас звільнили і всі допомагали. І ми зібрались здесь для того, щоб боротись за інших жінок і чоловіків, котрих чекають діти, батьки. Тому дякую. Ми говоримо про залучення до переговорного процесу представників громадського суспільства. Жінок, які мають беззаперечну довіру родин полонених українського суспільства. Володіють унікальним практичним досвідом роботи з темою цивільних загиблих військовополонених та багато років. Вулиця та інших об'єктів. Залучення представників громадського сектора до консультативних і робочих форматів дозволить пізнати питання жінок у полоні на рівні. Світлано, ми щойно з акції, яка закінчилась на Майдані Незалежності. Це була ваша перша акція за звільнення полонених? Так. Розкажіть, чому після звільнення так важливо брати участь в громадському активізмі і говорити про те, що треба звільняти інших? Підтримувати тих, хто там залишився. Я вважаю, я обязана, так як за мене боролись люди, і так виходили, і стояли. Це дуже важко. Морально? Морально, да, тому що ти стоїш і ти розумієш, що це не просто фотокартка, да, це людина, яка в неволі і яка переживає те, що переживав ти. Чию фотокартку ви сьогодні тримали? Олі Пічуріної. Мені надіслала її сестра. І роздрукували, і я хочу, щоб вона повернулася. Я хочу, щоб всі повернулись, але тримала її фото, тому що в неї є дочка, яка її чекає. Мене дуже чекали діти, тому... Це зрозумілі для мами речі. Да. Скажіть, після звільнення, от в серпні буде рік, да, відколи ви звільнилися. Ви вже встигли зайнятися здоров'ям, оглядами? Так, зразу все було. Це в першу чергу робиться? Так, це в першу чергу. Зараз лікування зубів, імпланти, це територія жінок допомагає. Повністю вони взяли на себе цю відповідальність і
я так розумію, вже, мабуть, більш 500 000 вже, мабуть, моє лікування. 500 000 гривень? Да. Нічого собі. Тому що це сама така велика клініка, Мгм. Казо. І там професіонали, і Це стоматологічне Да, лікування? да. Угу. там вплоть до того, що от я приїжджаю к ним на цілий день, Угу. они меня усыпляют и начинают работать. Вечером я просыпаюсь, у меня даже ужин Ого. с собой, да, настолько такой сервис, поэтому я благодарна территории «Жінок» за таку підтримку. Вона сразу сказала, Лілія, о том, що стоматологію я візьму на себе. І сразу мені почали обстеження робити. І... А окрім стоматології ще є питання? От, чи... Ну, у меня со спиной вот проблемы. Грыжи, вы Грыжи говорили. 4, да. И не знаю, как бы пока не трогать, сказали, а там неизвестно. А відчуваєте в цих питаннях якусь допомогу з боку держави? Чи таких програм немає? Вам пропонували щось як звільнені і цивільні? Да, ми коли приїхали, ми були в Київській обласної лікарні, Угу. і все, це держава нас повністю... Первинний огляд. Да, первинний. Мгм. В Чернігові ще був, а потім в Києві. Тому как би, по лікуванню все добре. Реінтеграція. Ви казали, що ви прямо вчора перед нашим інтерв'ю склали НМТ. Розкажіть про це. Да, я пошла. Я думала, будет все печальнее, чем... Угу. Потому что я только недавно экстернат сдала, восстановила аттестат, потому что у меня не было ничего. Мгм. Мама, когда еще была там, она пошла в школу, хотела взять якийсь дубликат, а ей сказали, что пусть она сама приходит. Я Мгм. говорю, дякую, я приеду попозже. Вот. И экстернат сдала, а теперь вчера НМТ. Ну, вроде бы, як по результатам буду поступить кудись. А куди ви хочете поступати? Ну, еще у меня очень много идей. Я, честно говоря, еще не определилась. Хотела я инотехнолога, хотела юридическое направление, психолога. Угу. А сейчас я просто не знаю. Может, просто маркетолог. Це Мне надо так выучиться, чтобы побыстрее получить образование, чтобы я могла работать. угу. Потому что то, что у меня есть образование, идти в магазин продавцом, я сейчас не смогу контактировать каждую минуту с людьми, и люди разные. Угу. И мне вот сейчас последнее не все время, как я звільнилась, я то занималась детьми, потом собой. И вот у меня февраль вообще выпал из жизни. Мне так хотелось спать, я весь февраль просто спала. Вот за эти 6 років я еще, наверное, не выспалась, не вылежалась, что-то, знаете, еще есть, не набралась столько сил. Вот. Поэтому витамины пью, чтобы немножечко себя взбодрить, потому что как-то лень какая-то. Только встал, уже устал. У меня такое есть даже. Я не знаю, с чем это связано. А виходить, що і професію треба буде обирати інакшу, з нуля? Чи як це виходить? Да, Так? да. Це такий, мабуть, нелегкий вибір, тому що коли ти повністю вже дорослою людиною переписуєш своє професійне життя, це просто не буває. Да. Світлано, а про цю реінтеграцію, адаптацію, що вам зараз найбільше допомагає? Я так розумію, що ви дуже включені в спільноту звільнених і тих, хто підтримує полонених. Ви контактуєте з людьми, які мають схожий з вами досвід. Можливо, є якісь контакти з знайомими, друзями, які виїхали? Чи соціальне коло сильно змінилося? Да, здесь есть те знайомі, які з моего города. Вот сегодня девочка была на акции, у нее брат в полоне цивильный. Она меня здесь тоже ждала.
Мы учились в одной школе, только она на 2 года младше. И когда я приехала, я ей позвонила, она сразу ко мне приехала. Давай мне тоже помогать, она на машине. Я тебе и картошки привезу, и воды куплю. Вот такая вот, ну, вообще. И она сегодня тоже была на акции. Хочется ей тоже встречи с братом, потому что ему тоже 23 года, молодой мальчик, и она за него как может борется. Есть еще те, которые выехали с Мариуполя, вот они тут тоже живут, мы общаемся. С Людмилой постоянно спілкуємось. Вот, Марина есть, Ирина тоже, они с Нума сестры, мы постійно ездим на все реабилитации с детьми, часто бачимось. То есть не могу сказать, что круг общения стал хуже, мне кажется, даже лучше. Отсеялись все те, с кем не надо было. Виходить, що зараз цінності Да. об'єднують в колі спілкування з людьми. Да, все изменилось. Я ще поставлю таке запитання. Мені, чесно, не просто ставити його людям, які не мають того досвіду, який маєте ви, а які просто переїхали, виїхали, переселилися зі свого місця проживання через окупацію. Надія на майбутнє, на повернення. Я знаю, що це дуже непросте питання, воно дуже багато емоцій у людей викликає. Але останнім часом я бачу, як у людей ця надія з'являється, відновлюється. Як у вас? Я верю до сих пор и хочу вернуться домой. И всем говорю о том, что мы скоро приедем домой. И мне говорят знакомые, да, мы уже не верим. И я говорю, да нет, мы приедем домой. Говорит, ну если ты, говорит, вот так прям говоришь, ну все, говорит, готовься тогда. Если это будет так, то, ну прям, мы тебя, говорит, такую, типа, накроем, говорит, стол, говорит, ну шикарный, так посидим классно, ну что вот, ну ты в это веришь. Хотя у меня сестра с 2014 года выехала с оккупацией, и она верила, а вот я вернулась, она, я ей говорю, вот я верю, а она нет, я не верю. И буквально на днях, позавчера, мы с ней разговариваем, и я говорю, и что, ты веришь? Опять у нее спросила. А она говорит, ну, все может быть, говорит, мы можем вернуться к Новому году. И меня это вообще аж так, даже она опять поверила. То есть она с 2014 года уже веру в это потеряла, потому что здесь уже дети выросли, жилье есть, работа, и уже думают, что здесь все будут жить. И тут у нее опять это появилось. Вот, поэтому я верю. А що ви хочете зробити, коли повернетесь додому? Я хочу повесить флаг на доме. Я хочу поехать на могилки близких. Бабушка у меня в Мариуполе похоронена. Хочу проведать тех родственников, которые там остались. Их немного осталось, там тетка осталась с дядькой. И хочу поехать на море. Повернення. Документальний проєкт Громадського радіо. Проєкт впроваджується за підтримки Федерального уряду Німеччини.